хто у нас сьогодні у гостях? Маленькі джентльмени, маленькі дошкільнята. Я зараз вас буду називати, а ви будете... Тобі 6 років, ну то добре, будете махати. А мені 5. Воно ви все зрозуміли, який рік. Так, зустрічайте. Давид Сарана. Молодець. Андрій Стороженко. І Ярослав Шевцов. Йому 6 років, я пам'ятаю. Так, хлопці, привіт, малі. Що ми будемо робити сьогодні? Будемо ліпити маму сердечко. Отако, я можу трошечки розшифрувати. Ми сьогодні з цими неперевершеними маленькими джентльменами ми будемо вирізати листівки для матусі. Мені здається, кожна зараз жінка, у якої є діти, згадала ту листівочку, яку дитина принесла із дитячого садочку. Вона, знаєте, така, ну така, як це сказати? У мене, наприклад, немає дітей, я не хочу її образити, сказати, вона така недолуга, але вона настільки прекрасна, бо то зробила твоя дитина, і від того в нас мається велике щастя. Тож, малі, давайте розпочинати. В нас на столі з вами купа... Це камери? Це камери, звісно. Так, це такі штуки, які нас зараз з вами знімають, щоб люди нас там бачили в ефірі. Давайте брати з вами кольоровий папір. Малі, кольоровий папір будемо брати. Ти знаєш, і будемо робити листівки для дівчаток. Трьох хлопців одразу запросити. А що нам ліпити? А мені от этот. Так, Андрій, а чому ти жовтий обрав? Що жовтий? А мені дарте? А я не знаю, як ліпити сердечко. Ну, ми ж будемо допомагати. Так, Кирило, зроби їм форму із сердечка, ми поки будемо з малими розмовляти. А, так, у кого як звати маму? У мене Інна. Угу. У мене, ну, Оксана. Угу. Андрію? А у мене Катя. Так, зрозуміло. Ви вже підготували подарунки мамам на 8 березня? Ну, вже. Так ми вже виступали. І ми сердечко, і там були бумажки. Наша ладонька була. Так, а ну мені розкажіть, що то це ранок був у вас у дитячому садочку, правильно? Да. Так, а що ви там робили? Ну, коли вже настав уже 4-й день, ми вже почали виступати. А, тобто 4 дні готувалися, репетирували? Да, я був самим головним героєм. Та ти що? А ким ти був? А я був джентльменом. Я теж джентльменом. А я був моряком. Mm. Та одні танцювали пі-пі-пі-пі-пі, шляпа-пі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 . А вірші розповідала мамам? Да. А можна розповісти їх? Звичайно, давай, все, зараз будемо приймати привітання. А наші дівчата, ще довго нема сина нас. А, напевно, наші дівчата марафет наводять цей час. Марафет. У мене незвична справа. Терміново приїхав сюди невипадково. Не хоче Кароліна зі мною дружити. От і тепер не знаю, що робити. Вона найкраща серед всіх дівчаток. Тому я хочу справжнє свято влаштувати. Вона на мам так схожа хоче бути. І мріє королівське лабутену одягнути. Ну, я не знаю, знаєш, як я тебе тобі так допомогти. Розумію. Знаєш, це мені зараз не віяли, вечори на хуторі поблизу диканьки, як Вакула за червичками поїхав для своєї Оксанки, то тут теж, бачу, потрібні лабутени. А, Ярік, ну що, мені віддати свої лабутени, щоб ти Кароліні свої подарував, чи що зробити? А вже не подарували, подарували. Ну то добре, ну то добре. Так, розкажіть мені про ваших панянок. Це була просто казка. Казка, добре. Про панянок своїх розкажіть мені в дитячому садочку. У вас багато в групі дівчаток? Да. У нас Саша Гулінська, Кароліна, Єва. Угу. Саша Саблук. Угу. Вирізав. Так, а давайте я вас попитаю, яка у вас дівчинка там найкрасивіша? Є така? Ні, я знаю. Мені Кароліна. Ага. Мальчики! Перше серце є. Дивись, я тобі також зробилось, можеш вирізати. Можна вирізати. А ми давай поки вісімку з тобою. Давай, Ярік, намалюємо, візьмемо ось цей. Зараз ми подивимося, в кого з дітьми з листівком будуть проблеми. Ні, ми зараз не... О, Боже, дякую тобі, Люба, це фантастично. Ви подивіться, маленьке серце в мене вже на сьогодні є. Ну, нормально, ми будемо вісімку малювати. Я її, значить, рік тут. То витримую, а ти все... Крік, а знаєте, що це крік? Андрій, а можна мені теж одну? Наушка. Андрій, даш тебе теж одну? Крік. Та ти що? Це бабка Гренісі убивати, стойте ходять! Ні, я сказав про Кріка. Ага, а це що таке? Що це у вас там у садочку? Це якийсь герой чи що? Крік? Крік? Та ні, ми зрозуміли. От этого голова болить в садіки. А ти ж розумієш, Світанка, що можливо, в недалекому так майбутньому в тебе також буде
кожен день такий. Коли ти... А що ти робиш? Я сімку малюю. А як ти будеш це вирізати? Ось так. Ну, це, ну що, це нормальна листівка? Ну, Ярик, скажи, гарна вісімка. Ну, гарна. Ну, ти Ярик, бачиш, не ведись, каже. Я тебе зараз навчу. Те, що каже жінка, ти слухаєш і робиш навпаки. Так, хлопці, а що ще можна зробити? Ми лучше робимо за хлопчаків. Це абсурд. Це абсурд, Кирил. Можна? Тобі дитина каже, це абсурд, те, що ти пропонуєш. Можна вирізати одну? Звичайно, давай він виріже. А може вісімку мою виріжеш? Ну, Боже, Льови, дякую тобі, я яка краса. Так, скажіть мені, а за що, от за які якості ви любите ну, дівчат, які у вас в садочку? От? Ну, за те, що вони які? Гарні. Красиві. Ага, ще одна дівчина. Красиві, добре, а ще? Тому що вони... І ще дякую. Тому що вони гарні дуже. Угу. А ви вже думали про майбутнє? От коли ви ростете, ви ким будете, ану? Я хочу бути воєнним, щоб наш город захищати. Круто. А я хочу воєнним бути з Яриком. Ага, обов'язково з Яриком. Я буду снайпером бути. Дивіться, у нас сьогодні буде ще пожежник та поліція. Можливо, хтось пожежником не хоче бути? Ні, ми хочемо... Та ти ким хочеш бути? Хлопчик, я буду воєнним на самоліті. Ми з Єсиком будемо... Я буду снайпером відстрілювати. Та буде пушка, яка винтовка, яка буде одразу в голову бах! І все, зразу. Давайте просто будемо таке свято. Слухайте. Ми далі будемо що-то робити з. Звичайно, з будемо. Ось тут вирізаємо вісімку. Мені треба, щоб мені хтось вісімку цю. Ой, так, на, тримай. Може, вдвоєм? А коли ви плануєте одружуватися? Я ще не думаю, куди. Ти ще не. А я вообще не думаю. Так, одружувати взагалі чи ні? Як вони, чим будуть? Я просто знаю, думаю, мені чекати Світлана. Таких джентльменів чи ні? Можливо, вони будуть робити нам рекламу, яка зараз в нас наразі вже буде. Ви знаєте, витримали ми все ж таки рекламу та новини, тому що ну, троє дітей та ще й хлопчики, то а ну, ми прям ще, занадто. Ми просто недосвідчені з Крилом батьки, але ми потоваришували і нарешті ми наробили купу-купу листівочок із нашими маленькими джентльменами, із Давідом, Яриком та Андрієм. Ми сьогодні... Я не джентльмен. А чому? Я моряк. Ну, ти, добре. З двома джентльменами та моряком. Та ти моряком. Ми сьогодні робили листівки. Давайте покажемо, що у нас вийшло. Ну, давайте демонструвати. От так. Дивіться. Андрюша, о, Боже, яка вісімка така прекрасна. І ще одна вісімка, побачите, із квіточками. Кому будете дарувати? Мамам. Так, поділитися мамі одну. А тепер давайте відкривати секрет. Де ж я? Коротше, жовта то Світлана, зелена то моя. Це 50 мій. Так, а як ми будемо вітати наших мам із 8 березня? Що будемо їм бажати, хлопці? Щастя і любові. І щастя. Щастя і любові. Я знаю, що у вас є невеличкий сюрприз для всіх жінок, які зараз нас дивляться. І то пісня. Какая пісня? Ярик, запівай. Кап, капають бурульки, весело синять. Перші дні, мов птахи, вже до нас летять. Ніжно усміхнулось сонце весняне. Березневе свято вже до нас іде. Перше свято зли, після злої зими завітало нас. Це ранковий час. Це ранковий час. Дякуємо вам, мої любі, що ви сьогодні завітали. Ми, нас, у нас є так круто. Пісенька. І ще одна є пісенька. Ну то вже давай за кадром будемо співати. То вже співати. Буду занадто, давайте одну. Ми вдячні, що ви завітали, що ви нам сьогодні побажали і наспівали. Я впевнена, що кожна жінка зараз поза екраном зробила отак. Ех, оце було, напевно, найкрутіше привітання з 8 березня. Я вам нагадую, що на сьогодні у студії був Давід Сарана, Андрій Стороженко та Ярослав Шевцов.